Добрий вечір, шановні телеглядачі. На телеканалі Рудана щотижнева програма «Контакт». У нас гостях Жупіна Сергій Іванович, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконкому міськради. Добрий вечір. Добрий вечір. Сергій Іванович, продовжуються різдвяні свята, і наступне свято – це обряд водохрещення. Назвіть, будь ласка, офіційні місця проведення цього заходу. Обряд водохрещення традиційно в місті проводиться організовано. Є підрозділи, які їх забезпечують, а місця, що стосується, то на сьогоднішній день ситуація складається слідуючим чином, що міські райони визначають місце проведення водохреща. Ну, нагадаю, що в минулих роках у нас було таких відзначено, це Тернівський район, безпосередньо на Даманському, далі Жовтневий район на Прудах, слідуючи, це центрально-міський район, парк «Правди» і підприємство промводопостачання, а також в Інгулецькому районі, це в минулому році було в нас вперше, на пляжі Південного гірничо-збагачувального комбінату. Я нагадаю, що в цьому році також воно буде визначено, але знову ж скажу слідуюче, те, що райони мають пріоритет по цьому питанню, вони визначаються, доповідають до голови комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, який виносить пропозиції керівнику цивільного захисту міста, тобто міському голові. Воно все затверджується і буде через засоби масової інформації, друковання, а також з урахуванням вашої допомоги телеканалу, будуть доведені до населення. Ми вважаємо, що це повинно відбутися не пізніше п'ятниці, а в друкових виданнях – четвер цього питання. Добре, Сергій Іванович, ви згадували про міські служби, які будуть забезпечувати проведення цього свята. Назвіть, будь ласка, конкретніше. Служби, які відносяться до забезпечення безпеки при проведенні обряду водохреща, це такі, перш за все, це наше комунальне підприємство «Аварійно-рятувальна мобільна служба порятунку на воді». От, далі Державна служба пожежно-рятувальні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Також підрозділи Державтоінспекції, безпосередньо представники районних відділів Криворізького міського управління внутрішніх справ, а також медичні підрозділи, які забезпечують тому чи іншому районі своє чергування. Сергій Іванович, у вас як у спеціаліста є, напевно, поради тим людям, які вирішили все-таки взяти участь у купанні під час обряду водохреща? Ну, є такі відпрацьовані поради. Ну, хочу повідомити нашим глядачам про те, що вони будуть однозначно визначені в четвер в газеті «Червоний гірник». Ми підготували ряд пропозицій. А так, якщо накоротко, то скажу слідуюче. Перш за все, це необхідно визначитися для себе особисто, кожний, необхідний цей обряд проводити чи ні. І ми розуміємо питання, що це є традиція, ритуал відповідний. І священнослужителі також, які безпосередньо додатково назву, що вони також будуть знаходитися на місці обряду і забезпечувати також порядок входження і виходження з води громадян міста. Тому ці питання необхідно, кожен диференційовано повинен підійти до себе особисто, враховуючи і стан його здоров'я, морально-психологічний настрій в даний час. І слідуюче, це безпосередньо заборонено вживання спиртних напоїв, також заборонено входження в одиноких місцях, стихійних, будемо так називати. Люди для себе, бувають випадки, у нас роблять лунки, йдуть, пірнають, і в результаті цього на території України в минулому році сталося декілька випадків, це люди загинули під час цього проведення обряду. Тому хотілося б звернутися, щоб це було організовано. Хотілося б безпосередньо звернутися до керівників підприємств, установ та організацій, які самостійно готуються до цього заходу. Що в разі неповідомлення відповідних органів, де вони планують провести, вони безпосередньо особисто відповідають за безпеку проведення цього обряду. Тому ми рекомендуємо і вимагаємо, і комісія техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, а також вимоги в розпорядженні міського голови по цьому питанню,
про те, що необхідно повідомити відповідні структурні підрозділи для того, щоб вони знайшли можливість і під'їхали і допомогли в проведенні в організації цього заходу. Ми ж свого чергу плануємо таке мобільне патрулювання підрозділами Державної патрульної служби Міністерства внутрішніх, ну, нашого Криворізького міського управління МВС, про те, що в нас є на замітки такі місця, де традиційно люди виходять. Тому будемо направляти ці підрозділи для огляду і безпосередньо вжиття заходів в разі виникнення якоїсь небезпечної події на даному випадку. Ну, доповідаю мешканцям міста, що на даний етап у нас ще є час, ми проводимо організаційні заходи, і цей тиждень майбутній, який йде, ми присвятимо до того, щоб провести і вжити всі можливі заходи для того, щоб не допустити трагічних випадків під час цього обряду. Добре, Сергій Іванович, були холодні зимові дні, зараз трохи тепліше, але я не можу не спитати про пункти обігріву, які працювали чи працюють зараз у місті. Скільки їх взагалі працювало і чи працює? Ну, доповідаємо мешканцям міста про те, що відповідно до рішення голови комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій в районі міста і відповідним структурним підрозділам було направлено телеграму про тимчасове призупинення роботи пунктів обігріву. Це зв'язано з тим, що у нас є зміна температурного кліматичних умов на території міста, а також на всій Дніпропетровській області. Тому прийнято рішення з 10 числа 14 години тимчасово призупинити їх роботу. До цього вони працювали в цілодобовому режимі. І статистика каже про те, що ну, кількість, перш за все, у нас розгорнуто 20 стаціонарних пунктів обігріву, один мобільний пункт обігріву – це палатка державної служби, підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, а також рухомі 8 пунктів обігріву, які створені на базі комунальних підприємств «Міський трамвай» і «Міський тролейбус». Сергій Іванович, скільки осіб звернулося до пункту обігріву і яка це категорія осіб? Ну, на час призупинення, тобто 10 числа, на 8 годину ранку у нас було, скористалося послугами пунктів обігріву в загальної кількості 248 осіб, із них 177 – це на стаціонарних пунктах обігріву, 31 особа на палатці, яка знаходиться в Дзержинському районі, на південній частині стадіону «Металург». І також рухомими пунктами обігріву скористалося у нас 39 осіб. Тому ну, таку цифру ми маємо. Ми, багато серед них без Хатченки? Чи переходяться ну, люди? Порівняно от... з минулими роками у нас на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що всього 10 днів, фактично 12 у нас працювали пункти обігріву, це менша кількість, але різниця в кліматичних умовах минулого року, рання зима і сьогоднішнього, цього року, мається в виду 13 на 14 рік, 14 на 15, вона каже про себе та статистика. Ну, ми не призупинили, тимчасово призупинили роботу пунктів обігріву, але в готовності майже за 4 години їх привести в порядок, розгорнути і далі працювати, надавати допомогу вони мобільні, мешканцям так. міста. Да? Добре, я знаю, що не тільки у пунктах обігріву надається тільки допомога, щоб обігріти. Ще є теплий чай, так? Ще, що, ну, що я скажу робиться таким чином, що ми звернулися на оперативній нараді до керівників структурних підрозділів виконкому, а також районів, про те, що, ну, наприклад, управління культури, воно має можливість надати допомогу в денний час обігріти людей в своїх палацах культури. До управління розвитку підприємства – це з тим, що є торгові комплекси, які працюють в цілодобовому режимі. Тому ми також звертаємося до цих підрозділів для того, щоб вони могли допомагати. Тим більше у нас було 29 і 30 числа дуже ну, вимогливі, так сказати, погодні умови. Да, ми про це вже неодноразово казали, і ваша телекомпанія транслювала передачі. Тому хотілося б ще раз подякувати тим людям, які надавали і керівникам
об'єктів, які надавали цю можливість людям обігрітися, перш за все, ну і на майбутнє, тому щоб також не заперечували людям, які просяться зайти обігрітися, там 20-30 хвилин і далі слідувати по своєму маршруту в цьому питанні. Конкретно, які міські служби працюють над пунктами обігріву? Що стосується складу адміністрації пункту обігріву, то сюди входять слідуючі. Це працівник соціальної служби, медичної служби, служби охорони громадського порядку, я маю на увазі нашої міліції міської, а також підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, тобто пожежно-рятувальні фахівці. Добре, трохи сумна тема. Яка загальна кількість на сьогоднішній день прибуло населення з півночі та сходу нашої країни? Що стосується людей, які ми приймаємо на території міста, то загальна кількість на сьогодні їх складає близько 10 тисяч, перш за все. Друге, нагадаю про те, що в нашому місті 6 числа 6 місяця 2014 року працює штаб по прийому прибуваючого населення на територію міста Кривого Рогу з північної, з південної частини і східної частини України. Тому штаб наш дислокується за адресою Орджонікідзе 52 на першій участці в Дзержинському районі в Палаці культури «Новий дім». Ми працюємо на сьогоднішній день, ми раніше працювали в цілодобовому режимі, на сьогоднішній день ми працюємо в денний час з 8 години ранку до 17. З чим це пов'язано? З тим, що кількість населення прибуваючого у нас вже скоротилася, інтенсивність їх стала менше, але є громадяни, які приїхали до своїх родичів, друзів, знайомих, проживають у них, але раніше не були зареєстровані. Тому цей режим з 8 до 17 години, визначений рішенням керівника штабу, затверджений. І ми в цей час проводимо реєстрацію прибувших, друге, надання гуманітарної допомоги по можливості. Що стосується останнього, то зазначу, що ми дуже вдячні і промисловим підприємствам, і комунальним підприємствам, а також громадянам міста, як в частному порядку, так і колективному, які надавали продукти харчування, теплі речі, і одяг на літню пору і осінню пору. Тому це дуже, ну, як я казав, що є криворізький характер у людей, які надають допомогу і проявляють небайдужість до долі тих людей, які приїхали на територію нашого міста, хто на постійне проживання, а хто на тимчасове перебування. Сергій Іванович, який порядок реєстрації прибуваючого населення та розквартирування його на території нашого міста? Я вже зазначив, де ми знаходимося штабом, тому громадяни, які прибули безпосередньо в день приїзду, або ж приїхали і прибували на території міста для і прибули для реєстрації, вони повинні зі своїми оригіналами документів прибути на штаб, представити їх адміністрації. У складі у нас працює телефон гарячої лінії, неодноразово ми вже його повідомляли. Люди на загальній кількості, у нас на сьогоднішній день зареєстровано близько 3 тисяч дзвінків, на які ми фактично реально надали відповіді і надали допомогу в разі звернення громадян по телефону гарячої лінії. Що стосується безпосереднього вирішення питань на місці, то в період реєстрації ми роз'яснюємо людям питання і соціального напрямку, і працевлаштування, і оформлення пенсії, і роботу з банківськими установами, а також у нас працюють фахівці управління юстиції, які готові надати юридичні консультації, ну і також представників міграційної служби. Тим більше, що останнє на сьогоднішній день зі зміною там і веденням нових паспортів, воно становиться актуальним і будемо надалі надавати роз'яснення. На майбутньому ми проведемо засідання штабу, на якому розглянемо питання надання гуманітарної допомоги від підрозділів таких, як Організація Об'єднаних Націй, а також ОБСЄ і Червоного Хреста. Нагадаю, що вже
перша частина цієї гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування в кількості до 1500 у нас пайків прибула, райони отримали, роздали прибуваючому населенню, а також ми забезпечили по лінії, не ми, а Червоний Хрест забезпечив по лінії оперативної зони відповідальності, а це сюди входять також підрозділи, які дислокуються на території Широковського району, Софіївського, Жовті Води, Криворізького районів, тому і П'ятихатського. Тому цю оперативну зону ми також включаємо до забезпечення і надаємо допомогу Червоному Хресту, Державній службі надзвичайної ситуації по видачі продуктів харчування, а також інших видів гуманітарної допомоги. Це може бути і білизна, також це можуть бути і мікрохвильові печі, слідуючи це пральні машини, холодильники і інше, що розподіляється відповідно по районам. Да. І, як правило, вони будуть нам постачатися в місця компактного перебування, тобто в гуртожитки, профілакторії, ну і де люди проживають спільно там на одному поверсі, наприклад, у будинку багатоповерховому. Добре, щодо допомоги гуманітарної, продовження цієї теми, що зроблено міською владою, громадськими організаціями та волонтерськими організаціями щодо надання допомоги переселенцям? Ну, міською владою робиться все те, що в межах закону можливості. Маємо на увазі, що постанови і Кабінету міністрів, і відповідні розпорядження облдержадміністрації, вони визначають порядок роботи міської влади по цьому питанню. Що стосується і інших організацій, громадських організацій, я раніше назвав промислових підприємств, а також відповідних об'єднань і безпосередньо фахівців волонтерського руху, то вони надають допомогу з самого початку у вигляді перечислених і продукти харчування, і одяг, також інші нагрівальні прилади, а також те, що я називав, і холодильники наші мешканці, і населення міста надавало допомогу. Тобто робиться все можливе для того, що на сьогоднішній день актуальним питанням становиться, і громадяни звертаються по мобільному містечку, яке розгорнуто на території міста, селище Міровське Тернівського району, воно готове до прийняття, але знову ж таки визначається питання про статус цього містечка, відповідальні органи, які за них повинні бути. Да. Я думаю, що на ближчий час, до кінця цього місяця, можливо, розв'яжеться це питання. Я знаю, що в області створений спеціальний штаб. І вже буде вирішено відповідними відповідальними органами, і Червоним Хрестом, і Державною службою надзвичайної ситуації, і облдержадміністрації, місцевою владою щодо статусу цього містечка, балансу утримувача і так далі. На сьогоднішній день це є поки не вирішене питання. Добре, і нагадайте ще раз телефон гарячої лінії та ваш особистий телефон як начальника управління, якщо у мешканців нашого міста будуть якісь питання, куди вони можуть звернутися за інформацією. Що стосується першої позиції, то у нас телефони два таких на гарячій лінії 26-06-63, а також 26-08-23. Що стосується мого особистого телефону, громадяни його знають, 067-958-2188. Також у нас мається мобільний телефон на лінії гарячої, це 068-870-1010. Є такий контакт. Тобто можна отримати будь-яку консультацію? Люди телефонують, задають питання, ми готові відповісти. Якщо необхідний термін виконання або роз'яснення, визначення, як роз'яснити тій чи іншому громадянину по його зверненню, ми беремо час і потім уже фахівці відповідають, набирають його телефон, контактний телефон. Я б хотів би звернутися, що якщо дзвонять фахівці штабу по прийому переселенців, не треба цього лякатися, а надавайте
будь ласка, свої контактні телефони або ваших родичів, яких ви зупинилися, я маю до міської автоматизованої телефонної системи, то ми однозначно надамо ті чи інші поради і надамо допомогу по вирішенню тих проблемних питань, які виникають безпосередньо по місцю перебування. Спасибі за змістовну бесіду. Це була програма «Контакт». У нас в гостях був Жупіна Сергій Іванович, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконкому міськради. Бережіть себе. З вами був Ігор Кононенко. На все добре.